Готуємось до блекаутів. У мережі сильний дефіцит. Країни-сусіди екстрено допомагають з електрикою. Зеленський звернувся до Європи. Вся генерація знищена. Далі битимуть по АЕС. Усі деталі вже за мить. Ви на фабриці новини. Моє ім'я Анастасія Федор. Ставте вподобайку під відео і починаємо. Українській енергосистемі сьогодні дефіцит. Щоб покрити споживання, залучили аварійну допомогу з інших країн. Зокрема, Румунії, Польщі, Словаччини, Угорщини та Молдови. Брак електроенергії стався через пошкодження, які росіяни завдали ракетними та дроновими ударами по станціях. За даними Міненерго, графіки відключень продовжують діяти на Харківщині. Їх застосували і вчора. Окрім побутових споживачів, відключення діють і для промисловості на Донеччині, Харківщині та у Кривому Розі. У ДТЕК та «Укренерго» попередили, що сьогодні з 18.00 до 22.00 для промисловості також діятимуть обмеження, цитую. Через масштаби пошкоджень, завданих російськими окупантами у вечірні пікові години, можуть застосовувати графіки обмежень потужності для бізнесу та промисловості. Обмеження не торкнуться об'єктів критичної інфраструктури та підприємств оборонного комплексу. Кінець цитати. Нині ситуація в енергетиці найскладніша від початку повномасштабного вторгнення. Про це днями в інтерв'ю CNN заявив генеральний директор ДТЕК Максим Тімченко. Каже, компанія втратила 80% доступних потужностей після атак окупантів 3 тижні тому. Ситуація може погіршитись влітку. З настанням спеки дефіцит в енергосистемі може збільшуватись. Втім, уже зараз українців просять всіляко економити електроенергію. Гендиректор «Ясно» Сергій Коваленко закликав обмежити споживання насамперед у пікові години з 19 до 22. Причому як населенню, так і бізнесу. Для прикладу запропонував перенести на інші години прання та пилососіння. Про критичну ситуацію в енергетиці заявив і Володимир Зеленський під час звернення до Європейської ради. Він попередив, Росія знищила майже всю теплову генерацію. Тепер на черзі АЕС. Давайте послухаємо. Dams and equipment of hydroelectric power plants, as well as gas infrastructure, are under terrorist attacks. Russia is not giving up on radiation blackmail and, in particular, continues to brutally play with the safety of the Zaporizhzhia nuclear power plant. We do not rule out that the infrastructure of our other nuclear power plants and distribution networks are also under threat from Russian terror. Тим часом журналісти Bihus.info з'ясували, чи можливий в Україні тотальний блекаут. За їх словами, для цього повинні збігатися в часі 3 умови. Перша, якщо знищені росіянами ТЕС не вдасться відновити, на це потрібні роки. Друга, якщо буде велике споживання електроенергії. І третя умова, якщо зростання споживання не вдасться покрити імпортом електроенергії з Європи. Також журналісти зауважили, що локальні блекаути в Україні будуть і вже подекуди є. Це стається, коли не вдається передати електроенергію в певні області. Йдеться про регіони, де ворог знищив підстанції, які могли прийняти цю енергію. У разі блекауту зупиниться і електротранспорт, тому в Київському метрополітені вже готується. Там замовили обладнання для автономного електроживлення на 275 мільйонів гривень. Його будуть використовувати у разі надзвичайної ситуації, а саме повного знеструмлення станції метро. Не варто забувати, що підземка нині працює також як укриття. Тому без автономного електроживлення не обійтися. Частково компенсувати дефіцит в енергосистемі могла б сонячна генерація, але цьому заважає хмарна погода. В «Укргідромецентрі» підтверджують, прийшло похолодання. Зокрема, сьогодні майже всю країну накриють дощі, сильні пориви вітру та грози, а в Карпатах – мокрий сніг. Також в Україну йдуть морози. Вночі очікується 0-5 градусів. Спочатку похолодання прийде у західні регіони, вже 20 квітня – у північні та центральні. Нагадаю, що Росія впродовж останнього місяця цілеспрямовано знищує українську генерацію. Під приціл окупантів потрапили ТЕС, ТЕЦ і ГЕС. У багатьох регіонах, зокрема Київський, Запорізький, Львівський, Дніпропетровський, Харківський, Одеський, Сумський та інших областях. Повністю зруйнована Трипільська ТЕС на Київщині, у неї влучили щонайменше 4 ракети. Пошкоджена також Харківська ТЕЦ, що живить місто. Аналогічна ситуація в Сумах, енергетики зазначають.
Відновити пошкодження можна. Десь на це підуть місяці, а десь роки. Проте, сходяться на думці, усе це не матиме сенсу без посилення ППО. Адже після закупівлі дорогого обладнання за кордоном і початку робіт немає жодних гарантій, що завтра в об'єкт знову не прилетить ворожа ракета. Це розуміє і влада, тому активно шукає допомоги системи ППО у західних партнерів. Чи вдасться домовитись, розповімо в наступних випусках. Тож підписуйтесь на Фабрику новин, щоб не пропустити. На цьому дякую за увагу і зустрінемось.